У селі Лозуватка Компаніївської громади на Кіровоградщині місцеві б'ють на сполох. На пасовищах поблизу села викорчовували молоді червоні дуби та поділили земельні ділянки. Вважають, це справа рук місцевих депутатів, які вирішили привласнити землю. Найшлися хазяйни, курчують. А якщо рішили вони вже убрати цей ліс, чого не дати своїм людям? Шукають підставних осіб, хто по інтернету шукають. І їм платять гроші і забирають цю землю. А хіба нашим людям не треба дати той гектар чи півтора? У листі від Компаніївської селищної ради на звернення жінки відповіли, ділянки перебувають в оренді та приватній власності, а дуби – результат самозаліснення. Проте селяни з цим не згодні. На знімку карт показують висаджені рівні рядки дерев. Тут, бачите, написали, що самозаліснення. Як може бути самозаліснення отакого ось пройти? Та все ж документів на насадження немає. Це підтверджує екс-голова сільради Лозуватки. Я ставав робити сільським головою у 2006 році. То той ліс вже був, такий якось окаційно. Ну, метрів 4-5. На сьогоднішній день його продають, такий він десь. Дуб дуже довго росте. Червоний. Да. Оце така ситуація на сьогоднішній день. І садила його лісомеліорація, я проробив 15 год. Не зробили на нього документи. Робили в останній рік, в основному, лісничество на всій території робили в останній рік. Не спіло. Посадки всі теж без документів. Втім, голова Компаніївської ради Олександр Маслюков впевнений, зрізані дуби – це лише привід, який використовують селяни, щоб переобрати селищного старосту. Я вам скажу ситуацію в двох словах. Це колишній сільський голова, якого не обрали старости на будь-яких виборах. Це всі його справи. Тому вони, ці люди, що вони на них це все заявляють і пишуть. Цим звинуваченням дивується і депутат сільради Ігор Демиденко. Каже, до знищення дерев жодного відношення немає. Стало відомо, коли зателефонували з працівники міліції, що на мене надійшла скарга, що я випилюю дерева із Степановим і біля річки Інгул і продаю їх. Все, оце все, що я знаю. Я почав виясняти, я знаю, від кого це все йде. Це бувший сільський голова, який хоче повернутися назад на своє місце. Наскільки я знаю, там було і меліорація була, і екологія приїжджала, і в міліцію, і в ОТГ там вони зверталися. Всі були, всі там. Для цього є органи, які повинні цим займатися. Відкидає звинувачення й інший фігурант скарги селян – місцевий фермер Анатолій Степанов. Каже, під час війни таким маніпуляціям та наклепам не час. На сьогоднішній день, я вважаю, що коли йде у нас у країні така обстановка, просто запитати їм, дати кожному питання, що він зробив на сьогоднішній, теперішній час для села. Вони зараз нічого не скажуть. Дерева у нас у Лозуватці рубає їх і багато, і можна сказати, що може і кожний. Тому що кожний другий раз, коли їдеш, бачиш, везе він то велосипедиком, то й везе конячкою, то й везе машина з прицепкою. Але, як той казав, має там сухостоль. На це ніхто ніколи не, як той казав, що внімання не обращав. Натомість селяни кажуть, єдине, чого хочуть – не дати знищити насадження та розкрасти земельні ділянки. Хочемо домогтися справедливості. Якщо воєнний стан, значить воєнний стан для всіх. А і хай заліснять його назад, хай вернуть цей ліс на місто. Вони зробили шкоду землі. Це наші легені. Там випалюють руські, а тут своїх уже руських роблять. А які дощі зараз йдуть, все піднімається в небо, нам це дерево хоч дихнуть дає. Якщо дерева продовжують випилювати, селяни планують і надалі звертатися до правоохоронних органів та екозахисних організацій. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.